Європа очікує від нас і потужного сигналу щодо стабілізації ситуації в Україні. Україна, стабільна Україна, вона потрібна Євросоюзу. Тому і ще цю проблему нам порадили вирішити на базі солідарності, тобто солідарність всіх гілок влади. Впевнений, що солідарність між президентом, Верховною Радою та урядом у впровадженні і впродовженні таких необхідних, часто непопулярних реформ – це єдиний шлях України до Європи. І тому ми побачили і почули, що всі голови фракцій і груп, вони єдині в цьому бажанні – продовжувати реформи. І хотілося б, щоб цей дух єдності, ми його не втратили по дорозі з Брюсселю до Києва, а показали разом, працюючи в сесійній залі, підтримуючи і президентські, і урядові ініціативи, доказати, показати всій Європі, що ми єдині, солідарні і ми готові бути членами Європейського Союзу.